Лагодійний вечір у розпалі. У залі чимало небайдужих. Всі вони прагнуть долучитися до прекрасного та допомогти Київському державному хореографічному училищу. Це ініціатива прими балерини національної опери Катерини Кухар. Ми вважаємо, що в даний час кожен повинен відгукатися, не бути осторонь і допомагати тим, хто чим може. Ми кінотеатр, ми можемо зібрати людей і показати чудовий фільм. Отак ми вирішили підтримати головну нашу балетну школу. Дніпряни мали можливість переглянути стрічку про тяжку долю балерини під назвою «Танцівниця». Презентували і кліп «Історія Дніпропетровщини в танцях». Я вирішила таким чином привернути увагу до хореографії, як до мистецтва, яке дуже виразне і не потребує перекладу. І його розуміють усі у світі. Це 5 мініатюр, які за допомогою різних видів танцю я, як балетмейстер, придумала. Це і народно-сценічний танець, і класичний балет, і сучасний танець. Київське державне хореографічне училище потерпає від недофінансування, а значить його не можуть капітально відремонтувати. Серед тих, хто вболіває за долю закладу, і його випускниця Олена Бадалова. Я дуже тепло вспоминаю роки, проведені в училищі, і тому, коли я узнала, що буде благотворительний вечір для збору средств помощь училищу. Естественно, сразу откликнулась, у меня не было как бы никаких других мыслей. И сейчас как раз тот момент, когда я вспоминаю свои, о этих годах учебы. Поэтому і вважаю, що це дуже важливо. Дніпряни кажуть, розуміють, наскільки важлива проблема недофінансування балету та його розвитку в Україні. На самом деле, балету, танцам нужны средства, потому что зрелище это костюмы, это музыка, залы, отопление, не должно быть холодно, даже какая-то обувь, одежда, но на это все нужны средства, чтобы спектакль или какое-то зрелище выглядело, какое-то действие выглядело зрелищным, то это должно быть, красиво одета и выучена, и, в общем, средства нужны. Мне кажется, вообще балет – это интересный вид отчасти даже какого-то спорта. Это очень сложно, это очень болезненно, и мне кажется, что в Украине это нужно очень развивать и придавать к этому большие усилия. Усі кошти, зібрані на благодійному вечорі, передадуть Київському хореографічному училищу. Вікторія Вахрушина, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».